І так, добрий день. Сьогодні для нашого каналу ми знімаємо розширений репортаж про виставку «Відновлювальна енергетика 2017». Виставка 10-та, ювілейна. І ми хотіли б розказати про найкращі новинки, про тренди ринку і те, куди буде рухатися загалом галузь у 2018 році. Основним напрямком відновлюваної енергетики залишається використання основних джерел. Це сонце в першу чергу, вітер і використання енергії землі. Найбільші компанії, які представлені, це компанії в сфері сонячної енергетики, і які в першу чергу представляли на ринку, це сонячні панелі та інвертори мережеві під зелений тариф. Виробники, це ті, що реально представлені на ринку масово, це Фроніус. Наступна компанія ABB. Найбільшими товарними представниками на ринку це є компанія Altec та компанія, в першу чергу, Atmosfer. Із постачальників панелей, яких можна було б розказати, компанія JaSolar, яка на ринку України все більше і більше здійснює більш масштабні проєкти. Варто відмітити компанію Helios Strategy, яка завозить на територію України такі торгові марки, як Jinko і JaSolar аналогічні. Про вітер. Це в першу чергу вітроелектростанції. Різні є типи поставлені вітрогенераторів за різними технологіями. Найбільше, як нас дивувало, це на магнітній полюсі, які взагалі відсутні елементи. Він безшумний. Орієнтовна вартість такого вітрогенератора становить в районі 3000 доларів. І друге, що наступним напрямком це завжди викликало, це джерела акумулювання. В Україні є власні виробники, в першу чергу це лужних акумуляторів, дуже потужні самі виробництва, в Україні виготовляються, в більшості працюють на експорт. Решта ж компаній це завжди такі щось суміжне між гарним утепленням будинків, між тим, щоб зробити в першу чергу дім енергоефективним, розумний будинок, системи грозозахисту, блискозахисту. Зараз ми біля компанії стоїмо, яка використовує світодіодне освітлення. Але варто вже було б сказати про те, що про ціни, які цікавлять людей, реально відбувається демпінг цін. Є багато компаній, які буквально щойно ми спілкування з нашими основним постачальником компанії «Атмосфера» прозвучало наступне. Є на ринку компанії, які внаслідок того працюють з демпінгом. Але демпінг полягає в тому, що про це впливає на якість самого постачання обладнання і монтажу електроплани. Зважайте на це, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось, ставте лайк.